Новенькою крівлею засяяв ще один будинок у Вінниці. Модернізували дах багатоповерхівки на вулиці Архітектора Артинова коштом міського бюджету. Усе завдяки програмі підтримки. Вона дозволяє мешканцям, які створили ОСББ, безкоштовно відремонтувати два елементи свого будинку. Жителі цієї багатоповерхівки першочергово обрали дах, адже мали з ним чимало клопотів. Це грибки останніх поверхів, це сирість, це протікання, це такі основні проблеми. Покрівля в даному будинку була шиферна. З огляду на те, що шифер вже заборонений, провели не тільки безкоштовний капітальний ремонт, як його і модернізацію. Підрядники гарантують, новий дах прослужить мінімум 10 років, а за дотримання усіх вимог при монтажі та відповідному догляді – і цілих 50. Це вже другий будинок, де цієї весни провели таку реконструкцію. Загалом же планують капітально відремонтувати 6 покрівель багатоповерхівок, завершити роботу, які розпочали ще до початку повномасштабної війни.